чиї отвірання подручної канцелярії у Бікіч-Долу помогне у очуванні руського язика, учується у недільовій емісії. У прилогу з поліопривреди буде слова о бундавах. У Заводу за культуру Войводянських руснацьох отримані семінар за едукацію новинарох у русських медіях. Част тієї атмосфери вам принесемо у єднім з прилогах. Попри других актуальностях з наших мест, учується і на кого спадла брига о ментальним здрав'ю у нашій жемі. У недільовій емісії дознаться і хто бави фотбал у новім Орахове. Телевізійний магазин на неділю на 20 годин.